У 13 із 45 діючих луцьких котельнях розпочалися роботи із модернізації централізованого теплопостачання. За словами речника ДКП «Луцьктепло» Антона Безносикова, проєкт реалізується спільно із Європейським банком реконструкції і розвитку. Проєкт передбачає фінансування в розмірі 14 мільйонів євро плюс 2 мільйони місцевого внеску. З цих 14 мільйонів 4 грантові кошти, тобто кошти, які не потрібно повертати, які використані вже на встановлення індивідуальних теплових пунктів та будівництво твердопаливної котельні на Боженка. Інші 10 мільйонів – це кредитні кошти, які підприємство повертає. Антон Безносиков каже, проєкт передбачає два етапи – реконструкція пальникових пристроїв на котлах і заміна насосного обладнання. На цих кадрах – котельня на вулиці Вавілова, 6 у Луцьку. Операторка котельні Алла Дацюк розповіла, що одного котла тут модернізували. Нині фахівці міняють насоси на більш потужні. Був старий насос, світло мигне, воно зразу вибивало. А ці насоси, вони повільніше сповільнюють хід і не дають відсічку котла робити. Якщо котел відсікається, період йде продувки котла, знову запуску котла, тобто падає температура для споживача. А таким чином температура стабільна і гарно працюють котли. Заміна старих насосів на сучасні в котельнях дасть можливість зменшити споживання електроенергії і зекономити гроші, говорить керівник підрядної організації, яка проводить ремонтні роботи, Віктор Дідківський. Замінюється насос рециркуляції і буде стояти насосна станція підживлення. Ми розіб'ємо всі роботи на три таких етапи. Перший етап – це демонтаж насосного обладнання, другий етап – заливка фундаментів, третій етап – вже буде монтаж обладнання. Постачання гарячої води луцьким споживачам у зв'язку з модернізацією котелень не вимикали. У мене є вода, і я плачу. Вчора була. Кожен день, як я тут є, я тут часто не буваю. А як я є, то є вода. Централізоване гаряче постачання. Ну і опалення було нормальне. За словами речника ДКП «Луцьктепло» Антона Безносикова, станом на сьогодні лучани заборгували підприємству за послуги із централізованого теплопостачання 183 мільйона гривень. Нині триває підготовка до опалювального періоду у місті. Роботи з модернізації котелень планують завершити за півтора місяці. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.